Шива, ти індуське божество. Твої реальні образи двояться. Боюсь на тебе подивитись, бо таких очей не можна не боятися. Душа шукає слів, як молитов. До синіх вікон туляться дерева. Оця побожність схожа на любов. Очей повільних ласка мигдалева. А очі ближніх зведені курки. І душі в нас беззахисні, як тири. Ти думаєш, у тебе дві руки, а в тебе дві, і ще крім них чотири. У хмарах кабінетної нудьги вони з надпліччя виростають хижу і відливають бронзою жаги і сріблом заворожених наближень. Повзе гадюка в чорний телефон. Михтять людей столики дублікати, а я стою, і це мій марафон. Самі від себе безвісти тікати. Ми розмовляємо сухо, недарма. Такі чужі, а ти при всіх. Натомість незримо обіймаєш чотирма мою незриму світлу непритомність. І дві мене, прозорі від безсонь, на перехресті вічності і вівторка, стоять під тінню бронзових долонь. Одна твоя, а друга недоторка.